Вітаю, друзі! Сьогодні ми зустрілись з вами для того, щоб підвести підсумок 7-го періоду 2024 року. Як завжди, буду просити вас бути активними в коментарях, ставити вподобайки нашому відео для того, щоб відео просувалось в алгоритмах YouTube і якомога більше людей побачило наше відео. Сьогодні будемо говорити про нові статуси, які отримали наші нові партнери, про топ-10 директорів, про програми 7-го періоду, переможців програм, дізнаємось програми 8-го періоду. Ну що ж, переходимо. Першого сьогодні ми будемо вітати наших молодших менеджерів, які вперше досягли статусу в 7-му періоді. Зустрічайте! Галина Сорочан, Мелінда Тос, Тамара Маненко, Джозефіна Наггі, Інна Городецька, Людмила Бурмістрова, Лариса Левкова. Наступна сходинка – це менеджер. Зустрічайте! Маргіт Кіс, Олена Джура, Інна Городецька. Наступними ми будемо вітати за нашим маркетинг-планом керуючих менеджерів. Керуючий менеджер у нас Зіта Павланський. Оплески, будь ласка. Далі ми переходимо до привітань топ-10 директорів Джерелії. Зустрічайте наших директорів. 10-та сходинка – Олена Гупало. 9-те місце у Надії Вовк. Наступна 8-ма сходинка Наталя Хруль. 7-ме місце у Оксани Гріцан. 6-та сходинка у Іванни Дорош. Наступна 5-та сходинка Марина Гонтаренко. 4-те місце у Оксани Блищик. 3-ю сходинку посіла Христина Галяс. 2-ге місце Ірина Лабутіна. І топ-1 місце Олена Філатова. Оплески вам, дівчата! Вітаємо вас! Бажаємо продовжувати в тому ж дусі. А далі я передаю слово Анні Панєжді. Від себе бажаю вам неймовірних результатів в 8-му періоді. Ставте цілі, досягайте цілі, радійте досягненим поставленим цілям. Успіху вам в усьому. До побачення. Усім привіт, колеги! Я вас вітаю на підсумковому ефірі за 7-й період. Зразу скажу, хто не поставив ще лайк під цим відео, будь ласка, поставте лайк нашому ефіру. І будьте, звісно, активними у чаті. Але лайк – це обов'язково, підписка, це також обов'язково, хто ще не підписаний на наш канал. Ну, а ми будемо починати наші вітання з переможців програм. А також вас очікує сьогодні інформація по нових програмах, які вже стартували в цьому періоді. Тож починаємо ми з програми «Рекрутинг на стилі». Другий крок програми виконали 21 учасник. Для наших учасників залишився ще один крок для отримання подарунку. Не зволікайте і починайте рекрутувати і активувати ваших новачків, нових консультантів вже з перших днів 8-го періоду. А ми вітаємо наших претендентів на подарунок. Ангіал Геонгій, Хребтак Валерія, Багнюк Сергій, Блищик Анатолій, Бурнашева Катерина, Гонтаренко Марина, Герасимчук Наталія, Мовчан Лілія, Гріцан Оксана, Дорош Іванна, Ковальчук Оксана, Запотична Ольга, Голуб Марина, Ярмоловська Христина, Кузьміч Алла, Лабутіна Ірина, Кузьміна Ганна, Яланська Марина,
Пабарівська Наталія, Мартинишин Марія та Кубишкіна Ірина. Дивіться, як багато дівчат та хлопців вже ідуть уже за крок до своєї мрії. Ще один період, ще в 8-му періоді потрібно показати результати, і вже тоді, у 9-му періоді, переможців чекатиме ось такий красивий брендований рюкзак від Джерелія. Друзі, а на святковій конференції до 9-ї річниці компанії ми заявили про те, що ми продовжуємо програму, і рекрутери, які не встигли приєднатися у 6-му періоді, або які не пройшли якісь кроки і зараз не виконують умови, у вас є можливість розпочати свій старт на програмі рекрутинг на стилі ще у 8-му періоді. Для вас програма діє з 8 по 10 періоди, і вже в 11-му ви зможете отримати брендовані рюкзачки, виконавши умови програми. А саме, кожного періоду потрібно мати свій особистий обсяг від 30 бонусних балів і зареєструвати, активувати від 3 нових консультантів із загальною сумою продажів за період від 100 бонусних балів. І тоді в 11-му періоді забрати ось такий класний подарунок за 1 гривню, брендований рюкзак. Так, друзі, а ми вирішили зробити рекрутинг іще цікавішим, іще прибутковішим. Тож зустрічайте нову програму «Рекрутуй на SkinLab». Умови даної програми діють у 8-му періоді. Учасники – це всі консультанти. І давайте подивимось, в чому ж полягають умови даної програми. Рекрутуйте новачків як консультантів, так і ВІП-клієнтів. Презентуйте їм серію SkinLab, і при замовленні новачками цієї серії ви, як наставник, отримаєте додатковий дохід. А саме, давайте детальніше. Якщо ваш новачок у першому періоді співпраці в оплаченому замовленні, увага, замовлення має бути оплачене, має від 2 одиниць серії SkinLab, на які нараховується особистий обсяг, то тоді ви маєте додатковий бонус. Вам, як наставнику, нараховується від замовлення такого новачка-консультанта 15% від суми за продукцію SkinLab. Або якщо цей новачок VIP-клієнт, то вам, як наставнику, нараховується 5% від суми за SkinLab у замовленні такого новачка. Звертаю уваги, товару має бути від 2 одиниць. Від 2 одиниць продукції серії SkinLab. Так, є. Ну, як завжди, тут у нас період реєстрації новачка не має значення. Тобто його перше замовлення має бути оплачене у 8-му періоді. І обов'язково воно дійсно має бути оплачене. Отже, використовуйте можливість отримати додатковий дохід. А крім того, погодьтеся, це буде ваша нова цільова аудиторія, яка завітає до вас саме на SkinLab. А більше новачків, більша активність учасників в структурі – це швидке зростання по маркетинг-плану і отримання премій по сходинках маркетинг-плану. Ми переходимо з вами до програми «Крок до зростання». Нагадую, що приєднатися сюди можна у 8-му періоді. 8-й період є останнім періодом, коли можна вступити в дану програму. І давайте вітати наших переможців. У 7-му періоді переможці, молодші менеджери Іщук Світлана, Ковальчук Оксана та Кріп Наталя. Світлана, Оксана, Наталя, я вам бажаю у 8-му періоді неодмінно зайти на наступну сходинку, зайти на менеджера, а може і вище, і стартувати в програмі на ще один рівень. Ще у 8-му періоді можна приєднатися до цієї програми. Також вітаємо учасників, які зайшли до програми у 7-му періоді. На молодшого менеджера зайшли Мепарішвілі Галина, Городецька Інна, Кіс Маргіт та Бурмістрова Людмила. Менеджери Кіс Маргіт, Городецька Інна та Павланські Зіта.
На старшого менеджера зайшла Павланський Зіта. І на керуючого менеджера Павланський Зіта. Що ж, ми чекаємо і нових учасників в даній програмі, а всі, хто зайшов у 7-му періоді, неодмінно вам бажаю повторити і забрати свої бонуси. Ну і, звісно, я не можу не згадати про стартові програми. В нас є 2 стартові програми для нових консультантів. Це лідерський старт. Звертаю вашу увагу, що нові консультанти за перший крок виконання у вас буде перший подарунок – це кисневий відбілювач Oxy Power. Новачки 7-го періоду за перший крок ще отримують туш і 2 пробники. А вже новачки 8-го у 9-му періоді будуть отримувати відбілювач. І давайте подивимось, скільки учасників зайшло в стартову програму для консультантів у 7-му періоді. 97 консультантів. Ого! Ого, як ви попрацювали! Оце так працює Академія рекрутингу. Я вдячна всім учасникам, хто працює в цій академії, хто виконує завдання і успішно рекрутує. І бажаю такого ж натхнення, з таким же натхненням рекрутувати і в наступних періодах. Рекрутувати і обов'язково активізувати, колеги. Бо дуже шкода, коли новачок зареєстрований, але, на жаль, не робить своє перше замовлення. Так, і наступна програма – це клієнтська вигода, програма для нових VIP-клієнтів. За підсумками 7-го періоду 50 VIP-клієнтів приєдналися до цієї програми. Нагадаю, що учасники обох програм, і клієнтська вигода, і лідерський старт, можуть забрати свої подарунки лише в наступному періоді після виконання умов. Обов'язково звертайте на це увагу своїх новачків. А ми з вами продовжуємо вітати переможців по програмах. І наступна наша програма – енергетичний бустер краси. Дія програми вже закінчилась, і ми вже маємо переможців. 200 переможців у цій програмі, друзі. Вітаємо вас! Бустери вже вам нараховані у ваших кабінетах, тож робіть замовлення, забирайте свої подарунки. І демонструйте на сторінках соцмереж, що у вас ось такі прекрасні подарунки уже в наявності. І, звісно, включайтеся в нову програму, бо у нас стартує активне літо. Програма діє у 8-му та 9-му періодах. Учасники тут і клієнти, і консультанти. Потрібно робити 70 бонусних балів накопичувально за період у 8-му періоді та в 9-му періоді і отримати в подарунок прекрасний набір з серії ікра. Наша дорогоцінна ікра. Тут у нас подарунками будуть міцелярний мус та ліфтинг-маска, нічна ліфтинг-маска серії ікра. І вже в 10-му періоді переможці цієї програми заберуть ось такий подарунок. Так, а ми йдемо далі. Програма «Відкриті горизонти» закінчила свою дію. І ми вітаємо переможницю цієї програми Іванна Дорош. Іванна Дорош стала переможницею програми «Відкриті горизонти». Це шалена радість, друзі. Привітайте Іванку у чаті. Ми всі дуже радіємо за тебе, Іванко. Ми зв'яжемося з тобою, щоб визначити дату твоєї подорожі до казкового міста Стамбул. Так, на конференції ми сказали, що у нас стартує програма, наступна програма на подорож. І це місто пов'язане з романтикою. Це культурний центр Ренесансу, це батьківщина Вівальді, це те місце, де замість доріг проходять канали. Місто на воді. Так, друзі, це Венеція. І на конференції ми сказали, що програма буде для регіональних директорів і вище. Але ми так подумали і вирішили дати можливість взяти участь у цій програмі
директорам в статусах від керуючого директора і вище. Тобто усі директори можуть взяти участь у цій програмі. Тепер в кожного з вас є можливість поїхати зі своєю великою командою директорів. Ми зробили умови для 4 категорій. Отже, увага! Перша категорія – це учасники, які хоча б в одному з періодів 5, 6, 7 мали статуси керуючий директор чи корпоративний директор. Окрім тих, які раніше до 5-го періоду були регіональними директорами і вище. Умови. Утримуй свій максимальний статус за періоди 5, 6, 7. Тобто, спочатку треба визначити, в якому максимальному статусі я була в періодах 5, 6, 7. І тримаємо цей статус, ну або, звісно, вищий, в 9 із 12 періодів дії програми. За період дії програми можна опуститися не більше, ніж на 1 статус. Тобто, якщо вам потрібно тримати корпоративного директора, то максимально ви можете опуститися, знизитися так, до керуючого директора. Якщо ви будете просто грант-менеджером, ви втрачаєте, на жаль, участь у програмі. Тобто слідкуйте, будь ласка, що опускатися нижче можна лише на 1 статус, на 1 рівень по директорських статусах. І, звичайно, в останньому періоді дії програми, як завжди, у нас є умова. В другому періоді 25-го року бути в статусі не нижче оцього максимального статусу, який ви тримали. Тобто, якщо ви тримали корпоративного, то в другому періоді 2025 року ви маєте бути також корпоративним. А всього разом має бути 9 із 12. Так, це в нас була категорія 1. Давайте дізнаємось, хто така категорія 2 і що їй треба робити. Категорія 2 – це консультанти, які не були у 5, 6, 7 періодах керуючим чи корпоративним директором, але мали такі статуси раніше. А також нові керуючі та корпоративні директори, які вийдуть на ці статуси під час дії програми. Отже, якщо ви грант-менеджер зараз, ніколи не були директором, то вам сюди, вам у категорію 2. Ви будете новим керуючим директором, а може корпоративним директором, і ось це ваші умови. Отже, умови для категорії 2. Вийди вперше на статус керуючого директора чи корпоративного директора та утримай його 7 разів з 12. Або ж віднови свій статус керуючого директора або корпоративного директора, максимального того, ким ти був. Так? Якщо ти максимально був керуючим, то тобі потрібно повернути керуючого директора і тримати його 7 періодів з 12. Знову таки, спуститись можна не більше, ніж на 1 статус, і за підсумками останнього періоду дії програми також треба бути у своєму максимальному статусі. Тобто, якщо ви вперше вийшли на керуючого, то в другому періоді треба бути керуючим. Якщо ви відновлювали керуючого, значить в другому періоді треба бути керуючим. Всього разом сумарно має бути 7 періодів з 12 періодів дії програми. Йдемо далі, і в нас є третя категорія учасників. Це консультанти, які хоча б в одному з періодів 5, 6 чи 7 мали статус регіональний директор, національний директор чи міжнародний директор. Якщо у вас був статус чи в 5, чи в 6, чи в 7, чи у всіх разом, національний, регіональний, міжнародний, то ви категорія 3. Що потрібно робити? Утримувати свій максимальний статус за періоди 5, 6, 7 у 8 періодах із 12 періодів дії програми. Спускатися можна не більше, ніж на 1 статус. Тобто, якщо ви максимально були регіональним директором, там, наприклад, у 6 періоді, так, то ви максимально спуститися можете до корпоративного директора. Якщо ви будете керуючим директором хоча б раз за період дії програми,
ви втрачаєте свій шлях у цій програмі. Тож, будь ласка, слідкуйте уважно за цим. Не можна спускатися більше, ніж на рівень. І в останньому періоді дії програми обов'язково треба мати цей статус, який ви тримали 8 періодів із 12. Є. І остання наша категорія – це категорія 4. Це консультанти, які в жодному з періодів, 5, в 6, в 7, в жодному, не мали статусу регіональний директор, національний директор, міжнародний директор, але мали такі максимальні статуси раніше до 5-го періоду. Також нові регіональні директори та вище, які вийдуть на статуси під час дії програми. Тобто, якщо ви зараз корпоративний директор, максимум були корпоративним, і станете за період дії програми регіональним, то вам сюди, вам у 4-ту категорію. І дивимось на умови, що потрібно зробити учасникам 4-ї категорії. Вийде вперше на статус регіонального директора, національного чи міжнародного та утримає його 5 періодів з 12 періодів дії програми. Або ж віднови свій статус регіонального, національного, міжнародного директора, того максимального статусу, який у вас був до 5-го періоду. За період дії програми статус може максимум на 1 рівень бути нижчим від того, який вам потрібно тримати. Ну і в останньому періоді, звісно, також має бути статус. Тобто, наприклад, в 5-му, 6-му, 7-му періоді ви були в статусі керуючий директор, корпоративний директор і знову керуючий директор, але колись у 23-му році, у 21-му році, неважливо коли, ви були регіональним директором, то ви відноситесь до категорії 4 і вам потрібно відновити саме статус регіонального директора і тримати його 5 періодів із 12. І спускатися не нижче, ніж на 1. Тобто бути, у цьому прикладі, корпоративним директором і не нижче. І в останньому періоді також у вас має бути регіональний. Ну що, розібрались з умовами? Я наголошую, що всі умови є, друзі, на сайті. Ви можете ще раз детально зазирнути туди і подивитись. А я в кінці ефіру вас іще запрошу на один захід, де ви зможете ці умови досконало розібрати і задати запитання, якщо у вас такі будуть. Так, і дивимось, а що ж отримують переможці? Переможці програми отримують запрошення на подорож до казкової Венеції. Проживання у Венеції 3 дні, 4 ночі. Всіх переможців ми збиратимемо у Польщі, тобто місце зустрічі – Польща. Детальна інформація вже буде надана завчасно в офіційних каналах компанії. Ну що, друзі, дайте вогників у чаті, покажіть свої реакції, чи здатні ви, чи згодні ви подолати і покорити Венецію. Пишіть і ставте собі одразу цілі. Визначайте свою категорію, визначайте, до якої категорії ви відноситесь згідно умов. Одразу прописуйте собі шлях, продумайте, в яких періодах, коли ви зможете. Підготуйте свої команди, підготуйте своїх партнерів, які знаходяться у вашій структурі, для того, щоб вони могли завчасно бути готовими до виконання таких умов. І, як я вже сказала, збирайте всі свої директорські структури, і ми великою компанією поїдемо до Венеції. Так, а я хочу ще раз вам нагадати про таку програму, як Панський клуб, бо тут ви можете отримувати додаткові кошти, додатковий кешбек від своїх власних замовлень, якщо ваші продажі за період становлять від 110 бонусних балів. 3, 4 чи 5% ви можете додатково отримувати, це додатковий ваш дохід буде. І також нагадаю, що за підсумками другого кварталу, а другий квартал, друзі, вже закінчується 8-м періодом, тобто зараз у нас діє 8-й період, і це останній період другого кварталу.
Тож, пани, учасники панського клубу, всі, хто є на ефірі, всі, хто побачить цей наш ефір у записі вже на Ютубі, будь ласка, проконтролюйте свої продажі і доробіть, щоб бути у топ-продавцях по оселі, у топ-продавцях по догляду за обличчям і у топ-продавцях по продажах БАДів. Адже на вас чекає подарунок. Це набір зі Skin Lab, пептидне омолоджуюче молочко для вмивання та антиоксидантний тонер Есенція. Це наша лінійка Anti-Age. Люксова лінійка Skin Lab від Джерелії. І також, друзі, нагадую вам про програму винагороди, яка в нас діє і для ВІП-клієнтів, і для консультантів. І для неї особливих подвигів не обов'язково робити. Ви просто можете збирати монетки за свої замовлення у наших класних челенджах. Я вітаю топ-10 наших кращих монеткозбирачів, тих, у кого зараз найбільше є монеток, тому що дуже активно ви їх обмінюєте на подарунки, і ось перед вами на екрані скріньте і вітайте в своїх структурах. На екрані у вас ті, у кого зараз найбільше монеток. Що ж, у 8-му періоді в нас з вами достатня кількість програм. Беріть участь у програмах, включайте в програми всіх своїх новачків, включайте в програми діючих своїх партнерів на статусах, підвищуйте їх статуси, заходьте ще в програму «Крок до зростання», і тоді точно зростання кожного гарантовано. Друзі, 19 травня ми з вами відсвяткували наш день народження, нашу 9-ту річницю. В цьому році вона була онлайн, але ми і через екрани відчували ваше тепло, вашу підтримку і ловили ваші вогники, тому що було дуже багато гостей. Дуже багато гостей потім переглянули ще запис цього святкування. Ми були раді з вами розділити ось ці відчуття, коли день народження, так? Коли кульки, коли радісно, коли хочеться досягати ще більше і більше з кожним роком розвитку нашої компанії. А в Угорщині, друзі, Кіті Телбіш та Ангіал Атілан провели святкування також дня народження Джерелії у своїх структурах. Зібрали багато лідерів, ось так, бачите, затишно вітали нашу Джерелію, також святкували разом з нами. Ми вам дуже вдячні за це, друзі, за підтримку і за ось таке єднання з нами. Це дуже приємно. На конференції ми розіграли 400 подарунків серед 1328 учасників. І, звісно, була переможниця на наш головний приз у розіграші – це телевізор. І подарунок отримала Юлія Заріцька. А зараз, як обіцяла, хочу запросити вас, запросити ваших новачків, запросити ваших лідерів, запросити ваших консультантів на вебінар по програмах, які проведе Наталія Бень 31 травня 2024 року о 17 годині. Тобто в цю п'ятницю вже завтра Наталія проведе ефір по розбору нових програм. Отож, будь ласка, запрошуйте свої структури, це дуже важливо, це надзвичайно важливо на самому початку розібратися з умовами, зрозуміти їх, визначити, хто я, в якій категорії якої я програми, як я можу рухатись, які в мене є нюанси по цьому руху, хто мої партнери, в якій програмі вони можуть брати участь. Тому, будь ласка, доєднуйте всіх своїх партнерів, збирайтеся біля екранів і будемо розбирати програми. Наталя дасть мотивацію також від себе і розкаже свої секрети, як вона досягатиме успіху в своїх програмах. Тож всіх вас чекаємо вже завтра на ефірі по розбору програм. Приходьте. Ну, а зараз хочу
подякувати всім, хто був сьогодні на нашому ефірі, подякувати тим, хто побачить цей запис, цей ефір вже в записі. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео для того, щоб YouTube нас трошки підіймав вище і більше людей змогли побачити і дізнатись про компанію Джерелія. Я вам всім вдячна, що приєдналися. Я всім бажаю запального 8-го періоду, щоб ті програми, які ви собі обрали для участі, щоб вони вам підкорилися, щоб ви їх підкорили і запалили це літо разом з Джерелія. Всім дякую. Па-па.